Привіт всім! Мене звати Назар. Привіт, Назар! Я підліток вже 2 роки і зараз я розкажу вам свою історію. В сім'ї я єдина дитина. Якщо ви думаєте, що це круто і мені всі приділяють увагу, то ви помиляєтеся. Ти приходиш зі школи і тебе навіть ніхто не зустрічає. Батьки зі мною майже не проводять часу. Наприклад, коли я приношу погану оцінку зі школи, батько на мене свариться і ще й не розуміє, чому це я нервую. А коли приношу гарно, то всім як-то все одно, навіть ніхто гарного слова не скаже. Мені іноді так хочеться, щоб батьки проводили зі мною більше часу. Краще були б менший братик або якась сестричка, щоб я міг просто з ним погратися або просто поговорити. Всім привіт! Привіт, Альбіна! І моя історія – це суцільне нероздільне кохання. Я і нероздільне кохання – це як одне ціле. Хтось жаліється, що в нього одне нерозділене кохання, а в мене вже з 10 таких було. І знаєте, я нічого не можу з цим зробити. Кожного разу я обіцяю собі, що в слідуючий раз я не буду так легко закохуватись, але проходить місяць, і я знову закохуюся, стаю на ті ж самі граблі. Ну як так можна? Я вже сама за це себе не поважаю. Хоча ні, це вже занадто радикально. Навчання, спорт, мистецтво. Я вже зовсім забула, що це таке. В моїй голові лише думки про того, кого я вподобала. Але з цього можна вивести один плюс. Я схудла на 5 кілограм. Але це нічого не змінює. Проблема залишається на місці. Хлопці. Так і живу. Привіт, я Макс. Привіт, Макс. Здорово. Я підліток уже 2,5 роки. Альбіно, ти думаєш, у тебе велика проблема? Послухай мою. Я не пам'ятаю жодного дня за цей рік, щоб я чогось не поламав, не прокинув чи не пролив. Мій одяг весь у плямах. Це просто нестерпно. А коли я хотів достати комаху, яка потрапила моїй подрузі в око, мої руки тремтіли. Я так боявся її поранити. Я вже уникаю загальних прийомів їжі зі своєю сім'єю, адже я 100% щось створю. А батько завжди виводить те, що я такий незграбний. І сніданок може закінчитись сваркою. Коли це все закінчиться? І коли я перестану бути якоюсь мавкою? Це не назавжди. Сподіваюся. Я жила своїм спокійним, немодним життям. З цього моменту мій світ перевернувся з капелюшка на каблуки. Життя вже ніколи не стане таким чистим і безхмарним, як колись. Я вже не можу. Ні, не маю права вийти на вулицю, не переконавшись в тому, що мої туфлі такого ж кольору, як і сумочка, і що вони підходять до неї по стилю. Тепер ви зрозуміли, як важко бути Софією. Життя – це гра. І ти сам обираєш правила. Саме від твого вибору залежить те, будеш ти щасливим чи ні. Правило перше. Завжди будь задоволеним тим, що ти маєш. Щодня дякуй за те, що ти маєш. Хоча є люди, які мають значно більше, ніж ти, але є і ті, які мріють мати те, що є у тебе. Заздрість руйнує тебе. Якщо хочеш мати щось краще, працюй над тим, щоб цього досягнути. Але ніколи не заздри і не порівнюй себе з іншими, бо ти – унікальна особистість. Правило друге. Говори лише правду. Людям, які обманюють, треба пам'ятати. Матч я збрехав про те, Васі про те, Ізабеллі про 10-те. Це ж нервове перевантаження. Говори лише правду і буде легко. Чиста душа – цивільна оперативна пам'ять. Правило 3.
Пам'ятай, що тобі належить тільки те, що твоє. Звучить смішно, але часто люди привласнюють собі майно інших людей, або ж навіть імідж, або досягнення. Якщо ти береш на своє, воно обов'язково вилізе тобі боком. Якщо ти пліткуєш про когось, то ти крадеш його чесне ім'я. Якщо недобросовісно виконуєш свої зобов'язання і розкидаєш свої речі, ти крадеш свій дорогоцінний час. Правило четверте. Будь вірним тим, кого ти любиш, особливо своїй родині. Будь вірним своїм друзям, не видавай їхні таємниці, навіть якщо тобі зараз погано. Це зробить тебе гідною людиною і про вірність ти не пошкодуєш. Правило 5. Намагайся позбавитися своїх шкідливих звичок, адже вони вбивають тебе та твоє тіло. Хоча, щоб вбити, не обов'язково брати зброю до рук. Наприклад, ти побачив, що твій друг намалював або написав вірша і скажеш, що це жахливо, скрививши міну типу «я так добре розбираюсь в мистецтві», а він повірить і розчарується. Так можна вбити чиюсь мрію. Якщо критикувати, то конструктивно, лише вказуючи на те, що можна змінити, щоб стало краще. Так ти зробиш світ навколо себе ще кращим.